Шановний український народе, шановні колеги, одним з найбільших викликів сьогодні для нашої держави є не тільки військова агресія, є надзвичайно низький рівень доходів громадян України. Через шокове знецінення гривні і негативні тенденції в економіці середній наявний дохід людини у валютному еквіваленті сьогодні $120 на місяць. Скажіть, як можна подолати корупцію в країні, в якій середній наявний дохід після податків $120 на місяць? І як людина може прожити на ці кошти? Сьогодні рівень заощаджень в Україні становить 3%, тоді як в Чехії вдвічі більше, в Німеччині втричі більше, у Швеції в 5 разів більше. Тобто люди не мають жодної копійки відкласти на чорний день і витрачають все до останньої копійки. Більш того, майже 40% своїх доходів українці витрачають на їжу, тоді як європейці лише 13% витрачають на їжу. Фактично, через таку ситуацію ми репресуємо власну економіку і накладаємо на неї санкції. Бо коли людина здатна заплатити тільки трошечки за свої базові потреби, то всі інші галузі економіки і виробництва, які виробляють будь-які товари, одяг, ліки і все інше, вони занепадають. Це штучна редукція української економіки, яка збільшує залежність від Міжнародного валютного фонду і інших закордонних кредиторів. 70% економіки формується за рахунок споживчого кошику, споживчого попиту домогосподарства. Тобто, коли люди заробляють, вони витрачають ці кошти, економіка зростає. Коли не заробляють, економіка падає, так як це відбувається сьогодні. Більш того, шановні колеги, зверніть увагу, ціни на енергоносії в Україні європейські, ціни на матеріали в Україні європейські, ціни на обладнання європейські. А що ж в нас не європейське? Заробітна платня, яка не індексувалась, не підвищувалася. Якщо би фракція Радикальної партії з однодумцями і при підтримці уряду не вибрала 3200, то взагалі нічого б не було. Так це треба розвивати і треба зробити висновки, що якщо сьогодні 3,5 мільйони українців отримали додаткову заробітну платню, економіка починає зростати, понад мільйон бюджетників, фракція Радикальної партії щойно внесла в парламент законопроект про підвищення мінімальної заробітної платні в Україні з жовтня місяця до 5000 гривень. І ми запропонували конкретний антикризовий план розвитку економіки, за рахунок якого це буде забезпечено. Не за рахунок коштів МВФ, а за рахунок подолання контрабанди на митниці, за рахунок перекриття офшорних схем, за рахунок посилення контролю за трансфертним ціноутворенням, тобто брати кошти там, де їх ховають і там, де їх відмивають, а не з простих людей, і платити людям заробітну платню. Тоді економіка буде працювати, і у нас буде справжня...